di legna del giorno Universiteti Telecomunicati Blaise Poil. Tema Moei, dopo vidis vit African Storo Mifu. Narodi Apriki Bereli do Nafit Dniv Bellich Bezlich Безліч. Безліч. Так. Безліч, да. Безліч міфів. У які розповідається. Да. Вважають, що спочатку був бодні. Будні хаос. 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 Так. Хаос. Тобто не було нічого, крім болота. Але над цим болотом існувало божество. Олорун а разом із ним і інші боги.